Риба – це смачний продукт, в користі якого ніхто не сумнівається. Але чим саме вона корисна? Хочете доглянуті шкіру, волосся і нігті? Їжте рибу. Тут є вітамін Е і корисні жирні кислоти, як омега-3, які так необхідні для жіночої краси. Найкорисніша риба – це скумбрія. Вона – справжній еліксир молодості, адже в ній багато речовин, завдяки яким людина стає більш активною. Риба – один з кращих продуктів для здорового серця. Дослідження говорять, що у людей, які регулярно їдять рибу, знижується ризик серцевих захворювань. Також риба – це найкраща їжа для мозку. Дослідження показали, що люди, які їдять рибу щодня, мають більше сірої речовини в центрах мозку, що регулює емоції і пам'ять. А ще часте споживання риби продовжує життя. Може, саме тому серед довгожителів так багато японців, які кожного дня споживають цей продукт.